Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що у Кремлі наказали російським регіонам формувати так звані добровольчі батальйони. Ймовірно, у Росії вирішили формувати такі батальйони для участі у російському вторгненні в Україну замість оголошення часткової чи повної мобілізації в країні-агресорці. Про це йдеться у свіжому звіті військових аналітиків, передає «Українська правда». Вони також наголошують, що батальйони можуть сформуватися з 34 тисяч військовослужбовців, якщо кожен регіон РФ створить хоча б одну військову частину чисельністю 400 осіб.